Від лікування цирозу печінки до пластичної хірургії. У міській клінічній лікарні номер 1 планують розширити спектр надання медичних послуг. Про це керівництво закладу повідомило на засіданні виконкому. У першу чергу медики хочуть працювати над вдосконаленням допомоги при гострих травмах. Крім цього, в ортопедії, судинних патологіях, онкології та захворюваннях щитоподібної залози. А ще займатися пацієнтами з цирозом, мовляв, цій справі в Україні приділяють надто мало уваги. Також пластична хірургія, косметологія. У нас підготовлений фахівець, і ми вже в цьому році і минулому році почали працювати. А також реабілітаційне відновне лікування, в тому числі залучення волонтерів, парамедиків та інше. Ми подали кілька грантових проєктів. Це японський Кусаноне, а також чеська програма. Зараз воно на розгляді. Та в мерії занепокоєні, як лікарня на Матейки виживатиме в умовах реформи. З 1 січня заклад перейде на фінансування з Національної служби здоров'я України. А в пацієнтів буде вибір, куди звертатися. Посадовці стурбовані, що медзаклад не витримає конкуренції, адже від кількості пацієнтів залежатиме подальше залучення коштів. Палати, які страшні є, давайте відверто говорити. Лікарня на Матейки і далеко до центральної міської клінічної лікарні. Тут є багато причин. От як ми з вами заробимо гроші, щоб ми могли, скажімо, більше ті гроші, які ми зараз вам даємо на виплату заробітні плати, дати вам на ремонт, на розвиток. Та у першій міській клінічній лікарні заспокоюють, пацієнтів не втратять. Нині готують фахівців, які будуть надавати нові послуги. Тим паче цього року планують придбати і нове обладнання. За словами медиків, заклад відомий своїми напрацюваннями у травматології та реабілітації. Ці хворі, як після неврологічних захворювань, так і після травматологічних оперативних втручань, потребують хорошої реабілітації. Ніхто у нас, практично я цікавився, на Західній Україні немає, крім, можливо, приватних, але державних установ, кінезотерапії, механотерапії, де маленький перелом суглоба, проводиться реабілітація, розроблення допомогою механізмів, які йдуть на навантаження. Тобто, пане голово, в цьому напрямку працюється. Загалом за минулий рік за медичною допомогою до лікарні звернулися майже 26 тисяч пацієнтів. 20% з них склали мешканці сільської місцевості. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.